Просто, смачно і корисно. Сьогодні печемо цільнозерновий хліб на заквасці Левіто Мадре, без дріжджів. Додаємо смажену цибулю для неймовірного аромату та косткою з коринки. Спробуйте цей рецепт домашнього хліба, який закохує в себе з першого шматочка. Для рецепта потрібна активна закваска Левіто Мадре. Якщо не знаєте, як активувати закваску та що таке активна закваска, подивіться відео, посилання буде в описі. Подивіться, наскільки вона виросла від мітки. Також, кому потрібна така закваска, Левіто Мадре або житня, можете замовити її у мене. Посилання також в описі під відео. Відбираю 150 грамів закваски, додаю 490 грамів води кімнатної температури, за допомогою блендера розчиняю закваску у воді, так набагато легше і швидше. Хто працював з Левіто Мадре, той знає, як вона розчиняється. А так, раз-два і готово. Подивіться, яка вона піниста. Далі додаю 375 грамів цільнозернового сіяного борошна та 375 грамів звичайного борошна вищого гатунку. Борошно, яке використовую в цьому рецепті, ви бачите на фоні. Не лінуйтесь постійно просіювати борошно. Коли ви просіюєте борошно, воно додатково збагачується киснем. Отже, просіявши борошно, замішую тісто. На цьому етапі тісто сильно вимішувати не потрібно. Потрібно, щоб борошно та закваска добре з'єднались і все тісто стало рівномірно вологим. І хочу подякувати спонсорам мого каналу. Їхні імена ви бачите на екрані. Також попрошу вас поставити лайк цьому відео, написати коментар і підписатись, якщо ви ще не підписані. Накриваю та залишаю на 1 годину при кімнатній температурі на аутогаз. Далі мені потрібно очистити, подрібнити та обсмажити до карамельного кольору 200 г цибулі. Але це я буду готувати для 2 буханок хліба. А якщо на одну, поділіть навпіл. На сковороду додав трохи топленого масла і обсмажую на середньому вогні до золотистого кольору цибулю. Пересипаю цибулю в мисочку, нехай охолоне, а я далі займусь тістом. Отже, пройшла 1 година, додаю 15 грамів солі, 2 столові ложки оливкової олії і добре вимішую тісто приблизно протягом 6 хвилин. Але з перервою у 5 хвилин. Так тісто легше вимісити. І подивіться, як я вимішую тісто. В мисці мені так дуже зручно. І не потрібно зайвий раз витирати стіл. Тож, друзі, не лінуйтесь пекти для себе такий простий, але дуже корисний хліб без різних незрозумілих інгредієнтів. Ох, яке чудове тісто! Як антистрес! Відчувається, що закваска вже працює. Так, залишаю тісто на 5 хвилин. Пройшло 5 хвилин, домішую тісто ще протягом кількох хвилин. Збираю тісто докупи, накриваю і залишаю на 30 хвилин при кімнатній температурі. А вас попрошу поставити лайк цьому відео і підтримати канал фінансово. Всі посилання в описі під відео. Пройшло 30 хвилин, роблю перше складання. Якщо тісто буде липнути до рук, можете трохи змочити руки водою. Складаю тісто по колу кілька разів. Підкручую тісто під себе, накриваю і знову залишаю на 30 хвилин. Минуло ще 30 хвилин, роблю друге складання, а точніше ламінацію. Злегка збризкую поверхню водою, щоб тісто менш липло до столу. Перекладаю тісто та розтягую його на весь килимок розміром 40х60. Під час ламінації вирівнюється і зміцнюється клейковина, завдяки чому тісто краще утримує гази бродіння. М'якуш виходить більш рівномірним, а тісто слухняним і стабільним. Далі рівномірно розподіляю по тісту всю смажену цибулю, трохи присипаю сиром, десь 40 грамів у мене, і додаю трави – базилік та орегано. Сир і трави за бажанням, можна готувати і без них. Складаю тісто, як показано на відео. Скручую в рулет. Злегка присипаю борошном, ще раз скручую. Після чого ділю тісто на 4 частини та перекладаю у заздалегідь змащені олією форми. Друзі, якщо вам рецепт був корисним, поставте, будь ласка, відео лайк, напишіть коментар і поділіться цим відео із знайомими. Також ви завжди можете підтримати канал фінансово, ставши його спонсором. Кнопка спонсорства знаходиться під кожним відео. А якщо ви новичок і вам потрібна допомога із закваскою чи випічкою, звертайтесь за посиланням під відео. Отже, перекладаю тісто у 2 форми, накриваю їх пакетом і закріпляю канцелярською резинкою, щоб тісто не обвітрювалося. Залишаю на бродіння при кімнатній температурі на 2 години, або допоки тісто не збільшиться приблизно на 30%.
Після цього відправляю тісто в холодильник на холодну ферментацію щонайменше на 8 годин. У мене вже ранок наступного дня, дістаю тісто з холодильника, воно чудово піднялось. Збризкую заготовки водою і відправляю добре розігріту духовку до 230 градусів на 20 хвилин з парою. Через 5 хвилин за бажанням можете зробити надрізі на хлібі. Далі знижую температуру до 200 градусів і випікаю ще 15-20 хвилин до золотавої скоринки. І ось подивіться, що вийшло. Краса, аромат неймовірний. Перекладаю хліб на решітку охолонути і можна смакувати. Подивіться, який він красивий і хрумкий. Ну і давайте глянемо хліб у розрізі. Він просто чудовий.